Російські військові намагатимуться дотиснути оборону в Донецькій області або убезпечити свої фланги і тили. Потім перекинуть сили для просування у Запорізькій області, вважає військовий оглядач Дмитро Снігірьов. За його словами, нині окупанти перекидають техніку та особовий склад, а також зводять оборонні споруди на запорізькому напрямку. Наразі в напрямку Пологи концентруються, до речі, є зафіксована передислокація особового складу країни-окупанта. Це підрозділи 503-го мотострілецького полку і 70-го мотострілецького полку. Крім того, район Васильівки, це Оріхівський напрямок, це 129-й полк 1-го армійського корпусу, так званої ДНР. Тобто можемо говорити, що на території Запорізької області наразі збірна солянка. Це відповідно як і регулярні частини Збройних сил країни-окупанта, так і відповідно колаборанти. Окупанти намагаються покращити тактичне становище на запорізькому напрямку, адже готуються до можливих сценаріїв контрнаступу ЗСУ, каже Дмитро Снігірьов. Можемо припускати декілька сценаріїв розвитку подій. Перше – це розглядається можливий контрнаступ з боку ЗСУ на цьому напрямку, відповідно підтягуються оперативні резерви з числа регулярних, я підкреслю, регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Ну і другий, я не виключаю, що можливий сценарій розтягування так званого зусиль Збройних сил України, тобто відволікання оперативних резервів ЗСУ з Бахмутського, Вугледарського, Авдіївського напрямку на прикриття Запорізького напрямку.